подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. 5780-й. Юдеї відзначають Новий рік. Як святкують хасиди в Умані? Загадкова білявка Джонсона. Британського прем'єра підозрюють у змові з американською підприємницею. Хто ця жінка і яку вигоду отримала? Спецназ проти геймерів. У Києві провели незвичайний турнір із «Контрстрайку. Хто переміг?». На Донбасі бойовики і далі порушують режим тиші. Сьогодні 11 разів били по українських позиціях, зокрема із заборонених калібрів. Жоден із наших військових не постраждав. Більше розкаже Руслан Смещук. За минулу добу супротивник щонайменше 9 разів застосовував заборонені калібри, випустивши по позиціям українських військових біля 4 десятків мінометних мін 82-го та 120-го калібру. У нас тут ніколи режиму тиші немає. Буває там день-два, тихенько пройшло і опять під утро десь часа 4-5 відпрацював міномет по сусідам, потім РПГ туди пішло. А стрілецька зброя та гранатомети різних систем застосовуються щодня вздовж усієї лінії фронту. Якщо щільність ворожого вогню стає занадто небезпечною, українські військові відкривають вогонь у відповідь. З 10-ї години противник відкрив вогонь з гранатометів, крупнокаліберних кулеметів, підствольних гранатометів. Буквально бій тривав до 1-ї години ночі. Зранку буквально в 4-й-5-й годині. Знову продовжили вести вогонь по нашим позиціям. Працюють їхні снайпера, чекають нас, поки ми дамо вогонь у відповідь. І в свою чергу снайпера вже чекають наших хлопців, прямо попадають в бойниці. Взагалі, в останні тижні снайпери активізувалися майже скрізь, особливо в Донецькій області, на Горлівському, Авдіївському, Мар'їнському та Приморському напрямках. Снайпер зараз працює дуже конкретно. Тобто він висікає, де хто ходить. Сразу попадається йому чоловік, сразу хтось в нього стріляє. От. Перед цим у нас теж було, ну, слава Богу, не 200, 300 були, але все одно как бы, людей жалко. От. Тоже, ну, там, по всій вероятності, працювала снайпер. Женщина, вірніше. Тому що вона в пах стріляла і пыталася именно обездвижити, і второго чоловіка ждала, там, щоб можна було його теж. Майже щотижня снайпери вбивають чи наносять поранення українським військовим. Адже якщо міномети чи гранатомети лишають сліди, які, наприклад, можуть зафіксувати спостерігачі ОБСЄ, то снайпери – ні. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці – телеканал «Інтер». У Кропивницькому зустріли звільненого з російського полону командира катера «Бердянськ». Роман Мокряк перебував на лікуванні у Києві і лише на цих вихідних повернувся додому. Заїхав в обласний художній музей, аби забрати листи та малюнки, які йому підготували школярі, коли він був у полоні. Там на нього чекав сюрприз. На зустріч прийшли небайдужі містяни та учні шкіл. Вони дякували Роману за стійкість, обіймали, фотографувалися, а також засипали подарунками. Хочу подякувати всім за підтримку. Листи до нас доходили, листи дуже підтримували, давали віру в те, що все не дарма, що все одно ми повернемось додому. Ми розуміли, що нас ніхто не кинув, що за нами Україна. І тому саме завдяки цьому ми витримали, не зламалися і всі. Ну, всіх зустріли. Закрити не можна залишити. Чиновники на Миколаївщині ніяк не визначаться, що робити з інтернатом для особливих дітей. Батьки б'ють на сполох, бо звичайна школа може не впоратися з індивідуальним навчанням. Більше розкажуть мої колеги. Вони навчаються розігрівати їжу і правила техніки безпеки. Ось електрочайник, яким вони теж навчаються користуватися. Вони знають, як розміщати у холодильнику їжу. У Привільнинській школі-інтернаті навчаються діти з розумовими порушеннями. Тут спрощена програма та профільні фахівці. А ще спеціальні предмети, як от соціально-побутове виховання і заняття з логопедом. У закладі є все для цілодобового перебування. Зараз дітей мало, тож кількість учителів скорочують. Впродовж 2 років ми не проводимо набір дітей до 1-го класу, а також набір дітей до інших класів. 2 роки поспіль у нас передають наших дітей-сиріт на навчання в інші навчальні заклади.
Яка причина, ми не знаємо. Батьки у розпачі. У пані Наталії син тут навчається вже 7 років. Жінка впевнена, у звичайній школі тутешні діти не зможуть адаптуватися. Я проти того, щоб закрили школу. Тому що, не така я, яка. Таких діток багато дуже тут. Тому що діткам треба спеціально тут, учителі цим заінтересовані, щоб дітки знали це. Якщо я перевезу його в масову школу, він просто не потягне ту програму. Дитину будуть просто тягати з класу в клас. Педагоги певні, заклад хочуть закрити, щоб віддати територію на продаж. Тоді діти будуть залишені на призволяще, а вчителі без роботи. У нас багато таких вже є приклади. Через дорогу у нас було сільське споживче товариство. 2 гектари території, красиві будівлі такі були, зараз там руїни. У нас були колгоспи, 3 колгоспи. Покажіть, де колгоспи зараз? Нема, руїни залишились на тих місцях. У нас була сільхозтехніка шикарна, всю Україну комбайни ремонтували, автокрани. Її немає. Так само не буде школи-інтернату. У департаменті освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації кажуть, в Україні реформа системи освіти. Інтернати скорочують, при Вільненській можуть закрити, адже вихованців у 4 менше, ніж може прийняти заклад. За останні 4 роки контингент дітей зменшується постійно, тому що у нас йде демографічний штат населення, тому і в зв'язку з цим плюс розвиток інклюзивного навчання. Це також сприяє тому, що частина дітей може навчатися не в спеціальних школах, а в загальноосвітніх школах. Чи закриють інтернат, невідомо. Рішення стосовно долі закладу має ухвалити його засновник – депутатський корпус Миколаївської обласної ради. Поки що депутати готуються створити спеціальну комісію, яка покликана з'ясувати, чому насправді дітей не приймають в інтернат. А вже зараз багато хто з них переконаний, що цей заклад закривати не можна. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаївська область. Тисячі православних вірян зібралися сьогодні в Одесі. У місцевому монастирі відзначили одразу 2 пам'ятні дати. Що саме святкували, дивіться у наступному матеріалі. Свято-Успенський чоловічий монастир в Одесі – один із центрів православ'я на Чорноморському узбережжі. Сьогодні тут одразу 2 свята – 195 років заснування обителі та 25-та річниця вшанування пам'яті преподобного Кукши Одеського. В радянські часи цей чудотворець зазнав гонінь та був ув'язнений, але зберіг у серці любов та віру. Он нес тяжелый крест, презрение, поношение, оскорбление, но никогда он не возроптал. И мы сегодня, почитая преподобного Кукшу, молимся, чтобы его святыми молитвами Господь и нас помиловал, чтобы Господь помог нам нести свои маленькие кресты. Предстоятель Української православної церкви відслужив божественну літургію разом з митрополитом Одеським і Ізмаїльським Агафангелом. Останній зауважив, що під керівництвом Блаженнішого УПЦ розростається та наповнюється новими сенсами. І ми приносимо вам ваше блаженство, наше сердечне благодарення, наші молитви за те, що ви день і ніч молитесь, що ви з народом Божим розділяєте все те, що звершається в житті нашої країни, в нашій церкві. Крім того, під час святкувань блаженніший митрополит Онуфрій освятив новий храм на території монастиря. Він зведений на честь блаженної Матрони. Усім присутнім очільник православної церкви побажав Божого благословіння. Щоб на цій землі був мир, согласие, щоб ми любили друг друга. Пусть Господь допомагає нам всім правильно жити, щоб наша життя була така, щоб кінець земної життя був для нас початком вічної життя на небі. На урочистості до Свято-Успенського монастиря прийшли тисячі вірян. Усі навіть не вміщалися на території. Серед гостей було й багато давніх друзів обителі. На сьогоднішній день, во многому, благодаря усиллям високопресвященнішого владики митрополита Агафангела, Одеса стала таким по-настоящему православним центром, одним із православних центрів України. І кількість храмів, і віруючих, і дух нашей епархии, он о многом говорит. И сегодняшний визит блаженнейшего митрополита всей Украины Онуфрия и огромное количество верующих на сегодняшней службе – лишнее тому подтверждение. По завершенню святкувань духовні лідери зустрілися з дітьми, у яких є вади слуху. Малюків благословили та вручили їм подарунки. Константин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Церковне рейдерство. Храм Української православної церкви у селі на Вінничині 2-ю добу поспіль намагаються захопити невідомі. На захист приходу стали віряни. Як усе було, розкаже Юлія Жешко.
Та в селі Лука Мелешківська сперечаються за єдиний на усю громаду храм Української православної церкви. І нещодавно дійшло вже до погроз. Погрожують, що будуть виганяти з села, будуть вирізати сім'ї, обзивають, принижують. Ну, мені здається, що православна людина так робити не може. Настоятель храму стверджує, сварки для мешканців села стали звичною справою, але загроза життю прихожан – це вже не жарти. Священик схвильований, що за рік атмосфера дійшла вже до межі. Це вже почало відбуватися з 26 января, січня місяця. І коли були проведені незаконні збори в клубі, церковну громаду прихожанів не пустили в клуб голосувати. 200 чоловік на вулиці стояли, зал не пустили. От вони провели там збори, зробили списки і сказали, що це громада села, церковна громада. А вчора віряни Православної церкви України вчергове зробили спробу захопити церкву УПЦ. Почали ж бурлятись навіть камінням. Зараз вона кине камінця в людський телефон. Натомість сусіди агресивної жінки роблять вигляд, що цього не було. Це ваша подружка? Так. Не подружка. Та який камінець? А який камінець? Який камінець? Вона таку рукою махнула на камеру. Давай ще раз, показуй ще. Давайте дізнаємось ім'я цієї жінки. Подруг. А врешті-решт прихильники ПЦУ зізнали, що ображені на телеканали, до яких звертались по допомогу. Але ті приїхати не погодились. Ми вчора запрошували «Один плюс один», ми вчора запрошували ICTV, ми вчора запрошували 33 канал. Хто з них приїхав? Вони всі перезвонили і спитали, битись будете? Коли і чим скінчиться боротьба на релігійному підґрунті, поки не зрозуміло. Але громадські діячі впевнені, провокатори мають бути покарані. Використовуючи свої методи тиску, тобто це залякування, іноді побиття вірян, провели і пробують проводити чергові спроби захоплення майна Української православної церкви в Вінницькому регіоні, зокрема. Зі слів священника, з яким ми постійно тримаємо зв'язок, ми для себе зрозуміли, що громада релігійна села Лука Мелешківська нараховує біля 600 вірян. І їхня позиція чітка і зрозуміла, що свої святині вони не збираються нікому віддавати, які фальсифікації не відбувалися. Юлія Жешко, Максим Чеплін, подробиці, телеканал «Інтер». Умань готується до Нового року. За юдейським календарем відзначати це свято на Черкащину приїхали десятки тисяч хасидів з усіх куточків світу. Новий рік з ними зустрічав і Станіслав Кухарчук. Автобус за автобусом. За останні кілька днів Умань перетворилася на суцільний вокзал. Хасиди з усіх куточків світу масово з'їжджаються сюди, аби встигнути зустріти Новий рік. За юдейським календарем він 5780-й. Контролювати такий потік паломників вкрай складно, каже поліцейський Олександр. Тільки сьогодні до міста приїхали майже 30 тисяч іноземців. І у кожного треба перевірити документи. Здійснюємо паспортний контроль, це візова підтримка. Зокрема, ми приймаємо автобуси, ведемо облік, скільки громадян прибуло, з них дітей, жінок. Далі передаємо на загальний пункт для обліку, загального обліку, скільки прибувших із яких країн. Хасиди відвідують могилу їхнього пророка Цадика Нахмана. Наприкінці минулого століття його поховання знайшли у самісінькому центрі Умані на вулиці Пушкіна. Відтоді цей район став популярним для юдеїв з усього світу. Ізраїльтянин Рунель ще з дитинства чув оповідки про цю святиню. Приїхав сюди вперше. Є така поговорка, як ти починаєш Новий рік, так і весь рік проходить. Так ми намагаємося починати Новий рік самим хорошим образом. Тут наш садик похоронен. І ми стараємося молитися за нас, за всього світу, щоб у всіх було добро, все було добре у всіх. І спасибо, що ви приймаєте нас. Паломники поспішають, аби встигнути на передноворічну обідню молитву. Хоча розмову з Богом кожен з прочан розуміє по-своєму. Одні моляться, інші розігріваються алкогольними напоями і пригарцьовують у масовому танці. Іноземці розважаються, уманчани квапляться підзаробити. На час святкування Рош Гашана найпопулярніші професії – вантажника, прибиральника та продавця. За півкварталу від могили пророка – справжній ринок. Ходова валюта тут – американські долари. Олександр у цьому бізнесі вже 15-й рік. Каже, все законно. Отримав патент, заплатив податки. А от від набожних паломників вирішив ядки з товаром огородити сіткою. Їх багато, якщо вони всі захотять щось по...
взяти, то тут нічого не останеться просто. Тут все знесуть. Крадуть? Ну, і буває, і крадуть. Ну, так в основному ні. Заробляють на святі іноземці. Місця у юдеїв найкращі. Ближче до могили раби Нахмана. Торгують всім. Від фастфуду до книг та прикрас. Атмосферу східного базару тут доповнюють назви вулиць на івриті. Без жодної української літери. Район паломництва змінюється просто шаленою швидкістю. Причому інфраструктуру тут розбудовують переважно самі хасиди. Ось, наприклад, в тому місці ще кілька років тому був звичайний захаращений пустир. Тепер височують будинки. Хасиди хасидам в оренду пропонують житло від комфортабельних квартир до звичайних однокімнатних будиночків. Із заходом сонця квартири вщент наповнюються паломниками. Хасиди зсувають столи та із першою зіркою на небі зустрічають Рош Гашана. А вже зранку зберуться на масову молитву. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер. На Закарпатті вино лється рікою. Тут уже четвертий рік поспіль проходить фестиваль виноробів. Вони презентують свою продукцію та діляться секретами приготування закарпатського вина. На святі побувала і Мар'яна Мартин. В національних костюмах, з барабанами, скрипками та баянами в руках учасники фестивалю «Бобовищанське гроно» рушили сільськими вулицями. Різнобарвна урочиста колона розтягнулася на кількасот метрів. Учасники з Мукачівського району несуть повні діжки винограду. Врожай, кажуть, цьогоріч багатий. Добрий. Дуже смачний. Наступного року цей виноград перетвориться на ароматне фестивальне вино. Спочатку із грона вичавлюють цік. За давньою традицією це можуть робити лише жінки. Адже вони зазвичай легші за чоловіків, тож не руйнують структуру виноградної кісточки. А вона додає вину терпкості. Аби напій був без терпкого присмаку, чопитимемо виноград ногами. Для цього їх треба добре вимити. Згодом можемо приступати до роботи. Поки готують сік для майбутнього вина, на фестивалі рікою л'ється вино минулорічного врожаю. Ароматне, просто цілий букет. Частують тут не лише вином, а й родзинками. Ей, шановні гості, заходьте, заходьте, заходьте до нас. Наш кварочки свіженькі. Вчора лимсячінька різала, вчора лимся різала. А з домашнього в нас стояночко. А поки гості розважаються, працює дегустаційна комісія. Вона має визначити найкращих виноробів. Можу сказати, що є позитивна динаміка. З року в рік вина стають кращими, асортимент стає більший. Тому, як на мене, гарні вина. Трошки було важко, тому що зірців було досить багато. Переможець Іван Мишкуленець ділиться секретом найкращого вина. Секрет – праця, праця, натхнена праця. І кожен день послідовно треба працювати, і буде в цьому якийсь результат. Цьогоріч фестиваль проходить вже вчетверте, а започаткували його саме в Бобовищі. Адже назва цього колоритного села на місцевому діалекті означає місце, де вирощують вино. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Українські спецпризнаженці взяли до рук віртуальну зброю і позмагалися з цивільними під час турніру з популярної комп'ютерної гри «Counter-Strike». Хто переміг – загартовані профі чи звичайні геймери, знає Ольга Жидецька. Військові 3-го окремого полку спеціального призначення позують у повній бойовій амуніції. Але застосувати приводи нічного бачення та зброю, що називається у реалі, їм не доведеться. На еліти українського війська чекає бій віртуальний. Суперник серйозний. Завзяті геймери, котрі просиділи, граючи в Counter-Strike, не одну годину. Друзі, це настоящий спецназ. І зараз ми посмотримо і перевіримо, хто ж буде профі. Спецпризначенці кажуть, на дозвіллі і самі полюбляють відпочити за популярним шутером. Та із комп'ютерної гри мають професійний зиск. Ти розслабляєшся, коли граєш. Ти знаєш, що можна поіграти з такими ж, як ти, бойцями, тільки по сіті. Отработати якусь тактику, яку потім можна реалізувати вже на тренуваннях або в бойовій обстановці.
І цивільні суперники спецпризначенців по турніру відзначають, у таких опонентів є чому повчитися, бо прохолоджуватися під час гри професійні бійці їм не дали. Дуже цікаво, необычний опыт. Необычная у них тактика, непредсказуемо так играли, можно сказать. Я не знал, как действовать в некоторых ситуациях. Мне понравилось, было сложно, потно, как говорится на нашем сленге. Все отлично. Щоправда, цього разу загартовані у справжніх боях вояки поступилися команді цивільних завсідників віртуального світу. Однак спецпризначенці задоволені. Кажуть, на ці змагання прийшли не за перемогою. Напомніть о собі, щоб посетителі, учасники виставки розуміли, що життя, вона не тільки в комп'ютері, але вона ще є і вживую. Де вживую є війна, де вживую погибають люди. Після віртуального бою у вихідні офіцери 3-го особливого полку спеціального призначення повертаються до щоденної служби, зокрема й в зоні проведення операції об'єднаних сил. На передовій бійці з 2014 року. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Черговий скандал за участі британського прем'єра. Цього разу Борису Джонсону загрожує розслідування через тісну дружбу з американською бізнес-вумен. Про кого йдеться, знає наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Через цю білявку британському прем'єрові загрожує кримінальне розслідування. Це Дженніфер Аркюрі, колишня модель та танцівниця на пілоні, а нині – власниця фірми у сфері кібербезпеки. Із Борисом Джонсоном вона тісно дружила 7 років тому. Тоді ексцентричний політик був мером Лондона. Йому приписували романи з дівчиною, адже неодноразово бачили, як він навідувався до її квартири. А ще Джонсон часто брав її у закордонні відрядження. У цих поїздках Аркюрі мала прямий доступ до іноземних підприємців та сміливо просувала свій бізнес. Більше того, її компанія за кілька років отримала десятки тисяч фунтів із бюджету, зокрема і спонсорську допомогу від лондонської мерії. Недарма про цю загадкову дружбу згадали тепер. Адже бізнес Дженніфер Аркюрі знову отримав грант із британського бюджету – аж на 100 тисяч фунтів. І найбільше питання в тому, як американській фірмі вдалося виграти конкурс, розрахований виключно на британські компанії. Аркюрі переїхала до Штатів 3 роки тому після заміжжя. Разом із чоловіком, експертом із кібербезпеки, створила нову компанію. Головний офіс фірми Hacker House у Каліфорнії. І жодного відношення до Британії немає. У Hacker House запевняють, що мають працівників у Лондоні, але відмовляються сказати, хто ці люди і де вони. Тож поясніть нам, як так сталося, що цю фірму вважали відповідною критеріям гранту. І чи замішаний у цьому прем'єр-міністр, адже це ставить питання, чи відповідає прем'єр його високій посаді і праву розпоряджатися державними грошима. В уряді кажуть, компанія пообіцяла тренувати британських спеціалістів із кібербезпеки і жодних проблем у наданні гранту не бачать. Сам прем'єр теж запевняє, ніколи не порушував закону на посаді голови міста. Все, що я можу сказати, це, що я дуже пишаюсь тим, що було зроблено, коли я був мером Лондона. Особливо, коли ми прославляли наше місто і країну по всьому світу. І я можу з абсолютною впевненістю сказати, що все було зроблено правильно і доречно. Втім, цей скандал лише набирає обертів. Уряду доведеться опублікувати усі документи щодо видачі гранту. А незалежне управління поліції вирішує, чи є підстави для розслідування дій прем'єра. Адже згідно з кодексом поведінки лондонської адміністрації, на посаді мера заборонено надавати невиправдані переваги своїм друзям. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Чим небезпечні парки атракціонів, проти чого мітингують у Швейцарії та де цього разу затримали французького спайдермена? Про це та інше далі в нашому огляді. 5 поранених. Чоловік із ножем кидався на відвідувачів супермаркету у США. Зі слів очевидців, до крамниці у Балтиморі увірвався молодик, хотів пограбувати. Працівники чинили йому опір, тож він почав атакувати. На місце одразу ж приїхала поліція. Нападник здаватися не хотів. Тоді правоохоронці були змушені його застрелити. Постраждалих доправили до лікарні. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Криваві американські гірки. Щонайменше 2 осіб загинули, стільки ж поранено внаслідок механічного збою у парку розваг Мехіко. Вагонетка, що їхала останньою в ланцюгу потяга атракціона, на величезній швидкості злетіла з рейок та впала з 10-метрової висоти. Атракціони закрили, відвідувачів евакуювали. На місці працюють правоохоронці.
Військовий винищувач Міг-29 упав на заході Словаччини. Пілот встиг катапультуватися і нині перебуває в лікарні, повідомляє прес-служба поліції країни. За попередніми даними, аварію могла спричинити нестача пального. Водночас у відомстві не виключають, що літак був несправним. Наразі фахівці встановлюють найвірогіднішу причину авіакатастрофи. Близько 100 тисяч людей вийшли на кліматичну акцію у Берні. Мітингувальники вимагають від уряду Швейцарії активніших дій для захисту клімату та виконання умов Паризької кліматичної угоди, котра має зупинити глобальне потепління. Також закликають людей відмовитись від пального та перейти на альтернативну енергію. Загалом акції «Тиждень за майбутнє» проходять більше ніж в 130 країнах. Їх започаткувала Грета Тунберг, яка днями виступила в Нью-Йорку на саміті ООН з питань клімату. 57-річний француз без страховки підкорив хмарочос «Скайпер» у Франкфурті. Для Алена Робера така екстремальна витівка не перша. Серед його підкорень – верхівки Ейфелевої вежі та хмарочоса «Бурж-Халіфа» в Дубаї. За пристрасть до такого альпінізму на батьківщині Робера прозвали «Людина-павук». Екстремал каже, хмарочос «Скайпер» – легка дистанція. Усього за півгодини чоловік заліз на 154-метрову будівлю. Проте у поліції спортивного інтересу екстремала не розуміють. Його затримали. Виявляється, спайдермен забув отримати дозвіл на підйом. Японський вантажний космічний корабель «Конотори-8» успішно зістикувався із МКС. Раніше місію відкладало через пожежу. Потім корабель модифікували алюмінієвими листами та заявили, він готовий до виліту. Новий старт відбувся 25 вересня зі стартового майданчика Центру космічних досліджень Танегасіма, що на південному заході Японії. Апарат успішно подолав відстань та стикувався з космічною базою. «Конотори-8» доставив воду та харчі для космонавтів. До 70-річчя Ради Європи прикрасили залізничний вокзал Страсбурга, що у Франції. Святковим банером прагнуть популяризувати цю міжнародну організацію, пішуть ЗМІ. Основні заходи зі святкування ювілею відклали до наступного тижня. Тоді відбудеться осіння сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Свій дебютний кліп у Києві презентував український музичний гурт «Алекс Піліпс». Для першої відеороботи зі свого альбому «Не люблю» музиканти обрали трек «Пробач мені». Це маленька історія життя двох людей. На презентації кліпу були і мої колеги. Четверо талановитих друзів, яких об'єднало музичне мистецтво. За два роки вони встигли випустити альбом із 12 треків та дати концерт. «Алекс Піліпс» – молодий український бенд. Для них музика – спосіб самовираження. Мова йде про те, щоб відповісти собі на ті запитання, які в тебе давно всередині. Так само і з хлопцями ми працюємо. Нема у нас такого, що давай сьогодні ми зіграємо так, або давай сьогодні зіграємо так. Повна свобода, повна демократія. Ми бачимо пісню, ми бачимо текст, ми бачимо мелодію і ми працюємо з цим. У нас повна творчість. Розкажи мені, хто ти насправді є, коли смієшся. Це кадри із дебютного кліпу музикантів. Відеороботу на пісню «Пробач мені» гурт презентував нещодавно. Зйомки тривали майже 30 годин. Найскладнішим, розповідає режисер, був процес підготовки, а втілення задуманого на знімальному майданчику вже у задоволення. Сюжет кліпу створювали під слова треку. Є сам посил «Пробач мені». Це кліп «Ізвинення», коли услышав пісню «Пробач мені» за те, що я тебе давно пробачив. І тут нарисувався весь сюжет, що були ссори, були конфлікти, була нерозділеність якась в відносинах. Але все це сквозь час, треба, головне, говорити прості і прощати друг друга. Маленьке життя двох людей у 5 хвилинах. Саме такою була ідея режисера. Весь кліп пройшов в такому, як будто би просто проживали історію, яку Діма нам розказав. Ми не грали, а жили. Мне было не сложно с Яриком, не сложно с Яриком играть любого. Мне было сложно быть этой героиней. Можно было отыграть своими чувствами, своим ощущением этой жизни. Да, и, смотрела хорошо в глаза. Якщо хочеш, якщо любиш, це не важко. Зараз «Алекс Піліпс» працюють над створенням другого музичного альбому, почути який можна буде у грудні цього року. І, кажуть музиканти, вже навіть мають нові ідеї для третього.
Іванна Іліна, Сергій Килимник, Олексій Кучеренко, Дмитро Санін. Подробиці телеканал Інтер. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.